Усім привіт! Це Дмитро Сімонов і його науковий подкаст «Головна обсерваторія» на Українській правді. Радий представити нашого сьогоднішнього гостя. Це Олексій Бурковський, природоохоронець із Всеукраїнської екологічної ліги. Олексію, вітаю і дякую, що завітав до нашої обсерваторії. Доброго дня! Ми сьогодні будемо говорити про степ і про унікальний експеримент, який кілька років тому започаткував Олексій Бурковський. Якщо дуже коротко, то Олексій вирішив, що на його земельний пай на рідній Донеччині має повернутися дикий степ. Ви можете запитати, що тут дивного? Все дуже просто. Зазвичай люди займаються тим, що відбирають простір у дикої природи. Багато із нас живуть у будинках, на місці яких ще 50 або 100 років тому був дикий луг або ліс. Пшениця, кукурудза або соняшник вирощуються там, де ще не так давно був дикий степ. І нічого тут не поробиш, бо людям треба десь жити і щось їсти. Але справа дійшла до того, що справжньої дикої природи в нашій країні лишилося дуже мало. Наприклад, всілякі заповідники, заказники та національні парки в нас займають менше 7% території країни. Це дуже мало. Бо в середньому по світу цей показник становить близько 15%. А розумні люди порахували, що має становити 30%, якщо ми хочемо, щоб наша планета витримала нас із вами. Ба більше, але в Україні часом трапляється так, що якийсь фермер розорює степову ділянку, де природа охороняється законом. Його, звісно, покарають потім за це, але плуг вже пройшовся по дикому степу. А ось такого, щоб навпаки відмовитися від поля на користь дикого степу, наскільки я знаю, в Україні ще не було. Олексій Бурковський став першим, хто наважився це зробити. Але давайте ми краще послухаємо його самого. Олексію, скажи, будь ласка, як так сталося, що своє власне поле, яке ти здавав в оренду за гроші, ти раптом вирішив перетворити на шматок дикої природи, на степ? Як ти прийшов до цього рішення і чи довго тобі довелося думати над цим? Слово «поле» дуже так занадто круто звучить. Ні, це земельний пай. Земельний пай розміром всього 6 гектарів. Ну і в результаті того, що там було ще десь близько 1 гектару розорано прибережної смуги, загалом вдалося повернути 7 гектарів. Як я до цього йшов? Ну, якщо чесно, це моя дуже давня мрія. Я сам за фахом агроном закінчив Дніпропетровський державний агроуніверситет. І я ще в студентські роки потрапив в школу рекультивації земель академіка Масюка. І вже тоді, займаючись в сфері агроекології, я готував дипломну роботу, потім ще був в аспірантурі. І саме тоді ми займалися питанням відтворення українських ґрунтів. Тут дуже важливо відзначити таку річ, що саме науковці-аграрії вважали, що такий відсоток розореності земель в Україні – це шлях до опустелювання і масштабної екологічної катастрофи в Україні. От це дуже цікавий момент. Не ботаніки, не зоологи. Тобто аграрії, науковці, які бачать саме з наукової точки зору ті процеси, які відбуваються в ґрунтах. І це питання тоді мене дуже зацікавило, і я от, скільки я займаюся природоохоронною діяльністю, в мене завжди була мрія саме повертати природі те, що людина захопила зайву. Тобто той рівень розорності, який ми маємо в Україні, це 57% території України, це третій показник в світі, він є головним дестабілізуючим фактором щодо стану довкілля в Україні. Найбільший, найстрашніший, більш небезпечний фактор – це саме те, що ми 57% території України знищили і фактично перетворили на такі собі цехи з виробництва сільгоспсировини. Жодна країна Євросоюзу такого рівня розореності не має. Я просто наведу приклад. Загальний середній показник по Євросоюзу розореності – це 25%. Тобто наші 57% і їхні 25%. Я от перш ніж розпочати розповідь про свої дії, я тут все ж таки хочу відволіктись на такий момент економічний, якщо можна. Дуже часто люди, коли йде мова про те, що потрібно скоротити площу орних земель, у нас люди починають питати, а що ми будемо їсти,
а чи не буде у нас чергового голодомору і так далі, тому подібне. Ну, давайте почнемо з того, що, наприклад, за рік до повномасштабного вторгнення Росії на територію України загальний валовий збір зернових перевищував внутрішню потребу України в 5 разів. В 5 разів. Експорт перевищував в 4 рази наші. Тобто тут питання не в тому, що ми там будемо їсти, а що не будемо їсти. А питання в тому, до чого ми доведемо нашу екосистему, якщо ми так будемо безжально відноситись до наших кровних екосистем і наших ґрунтів. Чекай, Олексію, ти розповідаєш, до чого ми доведемо нашу екосистему. Ну, для тебе це очевидно, що, напевно, ми її доведемо, чи вже почали доводити до чогось поганого. А що поганого ось в сільському господарстві? До чого воно доводить наші екосистеми? Погане не в сільському господарстві, а в масштабах сільського господарства. А якщо бути точнішим, саме в масштабах землеробства. Тобто у нас 71% території України – це землі сільгосппризначення. 71%. 57% території України – це орні землі. Тобто більше половини України – це просто переоране поле. До чого все це призведе? Що таке природна екосистема, да, так звані агемеробні екосистеми? Тобто це екосистеми-донори. Ліс, степ, болота, луки – це все екосистеми, які дають нам так звані екосистемні послуги, те, що зараз економісти говорять. Що це означає? Тобто, ну, там такі речі, які ми вчили в школі, це зрозуміло. Там виділяють кисень, поглинають вуглецю, це все зрозуміло, і це все життєво, звісно, необхідно. Як нам колись казала вчителька біології ще в школі, якщо мою рідну Донеччину накрити скляним ковпаком, то вона протримається там пару-трійку місяців. Бо кількість кисню, який Донеччина спалює, в рази більше, ніж кількість, яку вона виробляє. Якщо ж говорити більш конкретно, саме стосовно України, то будемо відвертими. Да, зараз поняття родючість ґрунту, воно не має того значення, яке було там 100-150 років тому. Тобто зараз нестачу поживних речовин для сільгоспкультур можна вирішити за допомогою добрив. І якісь там поживні елементи, все це збалансують і дадуть рослині те, що потрібно. Але візьмемо такий незамінний фактор, як вода, жодними добривами ми це виправити не можемо. Природній ґрунт, тобто ґрунт природної екосистеми, лісу, степу, болота, він має здатність поступово поглинати ґрунт і поступово його віддавати. Тобто наявність води в природній екосистемі, наявність здатності там лісової підстилки, там степової повсті, гумусу накопичувати вологу є головним фактором того, що ці у нас географічні зони багато в чому, да, не є пустелею. А, і ще ж, звичайно, наявність природної рослинності і всього комплексу організмів – це відповідно здорова структура. Якщо ми 10, 20, 100, 200, 500 років ґрунт обробляємо, то він втрачає гумус, хімічну речовину, яка здатна утримувати велику кількість вологи, органіку, да, яка ще не перетворилась в ґрунт, яка виконує роль губки і яка теж нема чому накопичувати вологу. І сама структура по профілю ґрунту, тобто потужна коренева система диких трав або дерев, яка знову ж таки дозволяє воді проходити по всьому ґрунтовому профілю. Якщо ж ми обробляємо землю, ми знищуємо гумус, знищуємо структуру, і ґрунт перетворюється на таку собі пластилиноподібну масу. В результаті чого, під час злив, да, промокає буквально там декілька сантиметрів, ця пластилиноподібна маса розбухає, і велика кількість опадів просто стікає з поверхні в річки, ну і потім далі. Як говорив мій, до речі, от, вчитель також Віктор Забалує, професор, він казав, ви візьміть склянку пшениці і склянку борошна. Налийте води туди і туди, і ви побачите, оце порівняння буде дуже гарне. Борошно швидко розбухне, і вниз до дна склянки вода не пройде. От тут приблизно те ж саме. Тобто питання охорони природних екосистем – це питання саме формування нормального клімату. Саме збереження екосистем – це формування в першу чергу нормального гідрологічного, тобто водного режиму. І це в першу чергу, звісно, стосується східних і південних областей України.
Олексію, скажи, будь ласка, а правильно я розумію, що коли ґрунт перетворюється на пластилінно-подібну масу, то його треба поливати все більше і більше, оскільки все більше і більше води стікає в річки, якісь там водозбори. Тобто витрати води сильно зростають. Ну, і це якщо говорити про зрошувальне землеробство, так, доводиться постійно підтримувати його волокіття. Але там ще є така проблема, як вторинне засолювання. Розумієте, тут питання саме в здатності утримувати воду, вологу, тривалий час і, відповідно, формувати ґрунтові води і поверхневі води. Тобто питання дикої природи, ґрунту і водного режиму місцевості – це невід'ємні питання. Коли ми розорюємо, да, наприклад, як в Європі, там 25%, навіть 30%, це одні втрати вологи. Якщо у нас 57% розорено, до того ж у нас певна нестача опадів взагалі, то ситуація змінюється докорінним образом. Тому у нас завдання не лише, да, щастя агроному в тому, що дощ пішов, щастя в тому і завдання в тому, щоб цю вологу зберегти. А якщо ми зберігаємо її в великому просторі, то відповідно ми формуємо нормальний гідрологічний режим і для тих ділянок ґрунту, які ми експлуатуємо, да, тобто які використовуємо в землеробстві. Тому я підкреслюю, питання не в тому, щоб позбавитися землеробства, а в тому, щоб його збалансувати, щоб воно відповідало можливостям носійної здатності, да, як у Уільяма Карпена сказано, носійній здатності нашої екосистеми. Оце є головним завданням. І оця, знаєте, наслідки радянського екстенсивного сільського господарства, ми ніяк не можемо його подолати. Може скластися враження, що Олексій налаштований занадто радикально. Природу він любить, радянський екстенсивний спосіб ведення сільського господарства йому навпаки не подобається. От і надумав поставити все з ніг на голову, замість поля зробити степ. Але виявляється, що він далеко не перший, і вітчизняні науковці-аграрії вже давно і серйозно говорили про те, що наше сільське господарство не може працювати так, як воно працює, і щось потрібно міняти. В 90-х роках, я кажу, аграрії, науковці намагались запропонувати цю систему. Тобто вони вже були вільними і могли такі ідеї просувати, бо ми вже не хотіли бути житницею Радянського Союзу. Да? І спочатку все йшло до того, що, от, наприклад, академік Сайко, академік Медведєв, вони пропонували законсервувати від 6 до 9 мільйонів гектарів орних земель, тобто перетворити їх на лучно-степові та лісові екосистеми. А скільки це у відсотках буде від усіх наших орних земель чи сільськогосподарських? Це близько 25-30%. Ага, дякую. Але при цьому я хочу підкреслити, що навіть законсервувавши ці землі, Україна не припинила б експорт сільгоспродукції. Тобто навіть зараз в умовах війни, дивіться, ми в 22-му році зібрали 49 мільйонів тонн зернових. Це все одно втричі перекриває наші внутрішні потреби. Це при тому, що ми втратили регіони, які найбільш у нас аграрно розвинені, да, південь та схід. Але ми все одно виробили втричі більше, ніж нам потрібно. І тут ще такий момент, я все ж таки хочу завершити про економіку. Питання ж в тому, щоб не продати якомога більше вало, да, сировини. А питання в тому, щоб заробити більше грошей, щоб збільшити переробку. Да, у нас в передвоєнні роки, наприклад, 19-20 маркетингові роки, ми продали, ну, такого примітивного товару з доданою вартістю, як борошна, 170 разів менше, ніж зерна. 170 разів. Тобто ми торгуємо сировиною. Жодна країна в світі, яка торгує сировиною, не є багатою. Нігерія входить в десятку найбільш активних постачальників нафти, але має 144 місце по рівню ВВП на душу населення. Жодна розвинена країна не має 12% агросектору у ВВП країни. А у нас 12 навіть до 16 доходить. В країнах сімки найбільший рівень агросектору в Італії – 2%. Є такий економіст відомий, доктор економічних наук Віктор Галасюк. У нього є дуже гарне відео на Ютубі, яке називається «Чому аграрні країни завжди бідні?». Тобто рекомендую переглянути. Тому, підсумовуючи цю тему, просто хочу сказати, що, як приклад, IT-сектор України давав перед 22-м роком 4% ВВП України. Але IT-сектор не зруйнував жодного гектару лісу або жодного гектару степу, да, даючи такий прибуток країні. Такий був мінімальний екологічний відбиток в цьому плані, там за виключенням енергетики.
Вражаючі факти. Да. Але залишилось з'ясувати, як же твої 7 гектарів тепер здатні цю ситуацію зрушити з мертвого місця. Да, ну тепер переходимо від глобального до більш локального. Те, що в Україні потрібно консервувати землі і скорочувати ріллю, це не лише думка науковців-аграріїв, ґрунтознавців, природоохоронців, це ще також і прописано в нормативних актах державних. Тобто ці плани є. Єдина проблема, що коли їх прописували, їх прописують з 2003 року, до речі. Наприклад, до 2025 року у нас прописано скоротити ріллю до 38-41% від території України замість 54% на той момент, 2003 року. Звісно, ніхто цього не зробив. Зараз є у нас концепція охорони ґрунтів, яка передбачає скорочення ріллі до 44% від площі України замість нинішніх 57%. Ну, ми будемо намагатися це виконувати, і займаючись, до речі, ось цими локальними питаннями, я змушений вирішувати і питання нормативно-правової бази. Я в робочих групах при Міністерстві довкілля, і в тому числі займаюся розробкою законопроєктів, щоб всі ці моменти спростити. Тепер все ж таки розповім нарешті про свій досвід. Тобто я, ще навчаючись в університеті, мав досвід, як робити консервацію земель. Тобто як перетворювати орні деградовані землі в природні екосистеми. І ще раз хочу підкреслити, звісно, що коли мова йде про консервацію земель, про відтворення природи на цих землях, мова йде про деградовані орні землі, підкреслюю, деградовані, малопродуктивні. В них ніхто не буде рівне поле, де там 5% гумусу намагатися його консервувати. В цьому немає сенсу. Але якщо це схил більше 3 градусів, якщо це деградована ділянка, якщо тепер це у нас проблеми після війни будуть дуже великі, звісно, ділянки, які непридатні або малопродуктивні, звісно, їх в першу чергу потрібно консервувати. Отже, займаючись питанням відтворення степів, мене запросили в 2008 чи 2009 році Олексій Василюк, відомий природоохоронець, голова української природоохоронної групи зараз. Звісно, ця тема перекликалася, і я коли долучився, перша в мене думка, яка була, що нам мало зберігати те, що залишилось, нам потрібно відтворювати те, що ми знищили. У мене був земельний пай, бо ще перед вступом до університету, я там був в колгоспі, і у мене, значить, був земельний пай. Звісно, я сам його не обробляв, я здавав його в оренду агропідприємствам. В 2010 році у мене був підписаний ще один договір на оренду землі, хоча я вже займався степами, але я був функціонально, як так кажуть, ще не готовий до цього кроку, і я відклав фактично це питання на 10 років. Ось у 2020 році у мене завершився термін оренди, мені запропонували його подовжити, я відмовився. Насправді це, до речі, не дуже проста справа, треба там підтверджувати, їхати в земкадастр про всяк випадок, писати листа і так далі. Отже, від оренди я відмовився. Все інше вже було справою техніки. Тобто я знав, що потрібно робити і як робити. Звісно, я спочатку підготував насінневий матеріал, зв'язався з людьми, купив насіння. Я вирішив зробити доволі простий рецепт. Це травосумішка люцерни сіньогібридної і костриця безостого, або стоколос, як його ще називають. От, і вирішив цей свій пай просто засіяти травосумішкою. Технічно все це виконати доволі нескладно. Ну, я звернувся там до фермерів, які мені пропродискували ґрунт. Я звернувся до друзів, ми зробили таку толопу, ми посіяли ці 7 гектарів вручну за 2 дні. Знову ж таки звернувся до фермерів, вони зробили прикочування ґрунту, є така агротехнологічна операція. От, але... Але... Поле не може за один рік перетворитися на степ. Минулого року тут ще росла кукурудза або пшениця, а цього вже росте червонокнижна ковила, орхідеї та інші степові трави. Ні, такого бути не може. Трансформація потребує часу. Людина може допомогти природі, якісь потрібні трави посіяти, а коли потрібно – скосити їх. Це, так би мовити, технічний бік експерименту. Нічого надто складного тут немає. Але є ще інший бік справи – юридичний. І ось тут на Олексія чекали справжні, як то кажуть, виклики. Справа в тому, що мій пай досі офіційно не оформлений як законсервований. Чому це важливо? Тому що якщо пай офіційно не законсервований, то за нього потрібно платити податок на землю.
А для законсервованих земель платити податок на землю не потрібно. В чому була проблема? Проблема була в тому, що в 2019 році був прийнятий закон, так званий, про дерегуляцію земель, і в ньому була прописана одна дуже неприємна норма, яка фактично унеможливлювала консервацію земель. Оцей закон було прийнято. Потім було змінено підзаконний акт, який називається «Порядок консервації земель». Тобто спочатку змінили закон, потім півроку змінювали цей підзаконний акт. Потім ми намагалися цей закон змінити, нам це вдалося. Але потім знову, для того, щоб закон працював, потрібен підзаконний акт. І ось так воно тягнеться досі. Плюс ще один був момент. Навіть коли зробили той перший закон, виявилася яка ситуація. Ну, я потрапив в таку пастку часову. Коли почалася адміністративна реформа щодо створення громад, і так вийшло, що громадам не передали повноваження. Громадам начебто по закону надавалося право розпоряджуватися питанням консервації земель в межах територіальної громади і землями поза межами населених пунктів. А по факту вони там півроку ще чекали, коли їм ці землі передали. А коли передали, ми ж самі добилися того, це був законопроект 5056, здається, закон про самосійні ліси. І ми ж самі зробили правку, щоб прибрати там одну норму, яка, ну, фактично доводила ситуацію до абсурду. А потім ще півроку чекали, поки буде змінений підзаконний акт. А що зараз фізично відбувається з твоєю ділянкою? По-перше, яка там ситуація з воєнного погляду, адже це Донеччина. А по-друге, наскільки наблизилася вона до степу? Чи можна якось там у відсотках це поміряти і виразити? Це дуже цікава тема, тому що коли я займався рекультивацією земель, і от ми їздили, ми тижнями жили. До речі, дуже цікаво, що у нас була справжня практика. Ми от займались власноруч. Ось цими питаннями, з травосумішками, це був Нікопольський район, видобуток марганцю. І от ми тоді дивились, як, наприклад, травосумішка з двох-трьох компонентів, вона розвивається, і з часом культурні рослини починають випадати. Замість них з'являються дикі. І ось те саме відбувається за рецептом на моїй ділянці. Тобто ми посіяли травосумішку з двох компонентів. Щоправда, в кінці 2020 року все ж таки ми зробили точковий підсів диких степових трав. Тобто на кожні 30-40 метрів ми підсівали 8 видів степових трав, які, до речі, збирали також. От толока була, вручну збирали ці дикі трави, і ми їх так само підсіяли. Зараз ситуація наступна. Пай знаходиться приблизно в 35-37 кілометрах від лінії фронту. У мене зберіглись нормальні стосунки з моїм колишнім орендарем. Справа в тому, що коли ми посіяли, то нам все одно потрібно в перші роки ці травосумішки скошувати. Чому? Тому що нам потрібно сформувати нормальну дернину, щоб не було розповсюдження інвазійних деревних видів, в першу чергу. Бо у нас поруч рядом лісосмуги, де росте чужорідний інвазійний клен ясенолистий, він сам з Північної Америки. І нам потрібно сформувати потужну дернину, щоб це насіння з дерев не проростало. Для цього потрібно постійно косити, щоб будь-які пагони, оці, будь-які паростки цих дерев, вони знищені. Перший рік, це 20-21 рік, я наймав фермера просто, він скошував все це. До речі, треба відзначити, що проблема фінансового тягаря була повністю вирішена завдяки читачам мого екоблогу. Тобто люди, побачивши, що я намагаюсь зробити щось практично для відтворення природи. Да, це невеличка ділянка, але це реальні 6-7 гектарів рілі, які повертаються в природу, на які можна приїхати і походити по ній, помацати і подивитись на зайців, які, до речі, там вже бігають. От. І тоді я платив фермеру, і все це вирішувалося в такому індивідуальному порядку. А потім вже на другий рік фермерам було вже не до того, коли почалось повномасштабне вторгнення, але, я кажу, на щастя, у мене нормальні стосунки з моїм колишнім орендарем, він сам звернувся з проханням косити на сіно оці трави на моїй ділянці. І я їм надав безкоштовно. На даний момент там травосумішка з люцерни і костриця, і плюс вже є одинокі дикі трави. Але процес цей буде тривати років 7-8, коли там вже з'являться такі справжня модель степу, отак от скажу. З одного боку, мета експерименту полягає в тому, щоб відновити дикий степ там, де він був знищений, і на його місці довгі роки люди вирощували кукурудзу, пшеницю чи інші культури.
Але з іншого боку, потрібно бути реалістом і розуміти певні природні обмеження. Відновлений степ не буде точно таким, як той справжній еталонний степ, де ходили стада диких коней і якого ніколи не торкався плуг. Принаймні, якщо ми говоримо про перспективу десятків, а не сотень років. Олексій Бурковський розповідає, що в степовому заповіднику Асканія-Нова, який зараз перебуває під російською окупацією, є ділянки, розорені в 30-х роках минулого століття. Потім там відновився степ. Але в наш час, майже 100 років по тому, за своєю якістю він все ще відрізняється від еталонних ділянок, які ніколи не бачили плуга. Це щось подібне, як з лісом. Можна посадити на вирубці рядами сосни, і це буде ліс. Але його складно порівняти з карпатськими пралісами, де ростуть старі дерева, які ніколи не бачили сокири. Олексію, а звідки там беруться ці всі дикі трави? Адже навколо це поля, поля, поля і поля. Адже трави не птахи. Ну, я розумію, що вони можуть здолати там 10 метрів чи 100 метрів, але справжній степ десь далеко. Це схилові землі і вище там трошки. Є така смуга цілини, тому що там кам'янистий ґрунт. І от 300-400 метрів вище моєї ділянки, там є діляночка природного степу. І на мою ділянку ці дикі трави можуть потрапляти, звісно, з водою, тому що схили і вода стікає, з вітром, ну і перенесення тваринами, звісно. Бо зайці вже бігали в перший рік дуже активно по моїй ділянці. От. І, звісно, це не лише ті 8 видів, які ми підсівали. Тобто видів буде більше, і з часом, я кажу, що років там через 7-8, ну, буде такий схожий на природний рослинний покрив на ділянці вже існував. Наскільки я знаю, для України твій експеримент є унікальним. Тобто ніхто не намагався отак от взяти і поле, яке засівалося до цього кукурудзою, соняшником чи іншими якимись культурами, і перетворити його на дикий степ. Можливо, це не так. Але чи знаєш ти якісь приклади, можливо, і закордонні, коли б от поле, яке оброблялося, повернули назад природі, і там знову відновився степ, ну, настільки, наскільки це можливо. Так, розпочну з унікальності. Консервація земель проводилась в Україні частково, але вона проводилась на землях державної власності або на землях комунальної власності. Унікальність мого проєкту лише в тому, що я вирішив це зробити на землях приватної власності. Тобто я міг би і надалі здавати в оренду, отримувати прибуток цієї землі, да, її можна десятками років здавати в оренду. Але я від цього відмовився. От саме унікальність полягає в тому, що цей проєкт на землях приватної власності. Що стосується закордонного досвіду, зараз в розвинених країнах набирає обіг такий процес, як ревайлдинг. Ну, дослівно можна перекласти як здичавіння, я все ж таки гадаю, що більш правильний переклад буде оприроднення, тобто повернення в природу того, що в неї забрали. Існує, скажімо так, певні етапи ревайлдингу. Наприклад, існує ліс, в якому мало хижаків. Хижаків повертають, роблять ділянку більш дикою. Або можливий ревайлдинг з нуля. Я не можу сказати про такий досвід, наприклад, в Європі, тому що в Євросоюзі фактично немає степів. Окрім Угорщини, там невеличкий хвіст такий заходить. Тому саме ревайлдинг стосовно степів, я думаю, що в Європі його не проводять через географічні причини. В Сполучених Штатах, наприклад, взагалі була доволі поширена ідея консервації земель. Там держава спеціально виплачувала фермерам компенсації, щоб вони якусь частину своїх орних земель виводили з обігу і відтворювали там природний рослинний покрив. Там були спеціальні державні програми або програми штатів, де все це фінансувалося нормально, і фермер нічого не втрачав. Що стосується приватних проєктів, ну, доволі відомим є проєкт Нокус в Сполучених Штатах Америки, коли бізнесмен Девіс викупив 21 тисячу гектарів лісових вирубок і створив проєкт з відтворення природного лісу. На жаль, вже його нема, Девіса, він в 2013 році помер, але цікаво, що проєкт розрахований на 300 років. Він вклав в нього 90 мільйонів доларів. Ось такий приклад, коли людина за власний кошт викупила ділянку антропогенної території, найняла команду біологів, вони почали відтворювати аборигенну сосну,
почали відтворювати фауну, або тварини почали вже самі заходити через 10-15 років. І от поступово-поступово там відбувається саме оприроднення цієї ділянки. Олексію, твій експеримент, він і сміливий, і цікавий, але ти сам сказав, що 7 гектарів орних земель повернути назад в природу, ну це в масштабах України навіть не краплина в океані. Чи є в тебе послідовники? Чи є люди, які цікавляться, от як ти це зробив, ми також хочемо. Як можна, так би мовити, мультиплікувати твій досвід, аби не 7 гектарів, а значно-значно більше поверталося природі? Що для цього треба зробити? Взагалі, оцей цей експеримент з 6 гектарами, він став на меті не лише практичне повернення, а саме вивчення усіх бюрократичних процедур і вивчення того, наскільки це реально зробити для ділянки приватної власності. Я можу сказати, що в перший рік експеримент показав, що за тієї нормативно-правової бази на приватній ділянці це зробити було неможливо. Зараз вже змінили ми. Ми поправили там один дуже неприємний такий момент, який стосувався договорів на консервацію земель, незрозуміло кого з ким. От, там зараз замінили на проєкт землеустрою. Але зараз ми хочемо прибрати і проєкт землеустрою. Що стосується послідовництва або послідовників, я вважаю, що головним послідовником в цій справі має стати держава. Саме тому я намагаюсь брати максимально активну участь в змінах до земельного законодавства. Щоб ось ці моменти, які прописані, які задекларовані, добрі наміри, да, зменшити розораність 57-44% території України, відновити природні екосистеми, щоб вони були реалізовані. Бо всі ті декларації, які були, їх реалізувати було неможливо через відсутність саме правових механізмів. Бо ті декларації не враховували двох важливих речей. Перше – земельна реформа, друга – адміністративна реформа. В самій земельній реформі не враховано було те, що більше половини території країни знаходиться в приватній власності. І ви не можете застосовувати ті напіврадянські правові механізми, які ви прописували для радгоспів і колгоспів, для приватного власника. Ви могли колгосп, грубо говорячи, примусити законсервувати, да? Партія сказала, комсомол відповів їй, а приватного власника ви не можете примусити. Тому тепер держава має розробляти такі механізми, як економічна компенсація. Далі, оподаткування ділянок, які непридатні для землеробства, їх експлуатують. Тобто, фактично, не через адміністративний штраф притягати, да, наприклад, землевласника, а через податкове законодавство. Примушувати його відмовитись від експлуатації і одночасно надати йому компенсацію, щоб він не постраждав. Третє – це зміна взагалі екологічного оподаткування. Тут дуже багато питань, які потребують змін для того, щоб оці декларації можна було реально використовувати. Вже після того, як Олексій розпочав свій експеримент, в Україні почалася повномасштабна війна. Росіяни не лише вбивають людей, руйнують їхні будинки, музеї та театри, але вони також знищують природу. І в тому числі родючі ґрунти. Тому в нашому словнику з'явилося раніше майже незнайоме нам слово – екоцид. Після нашої перемоги буде дуже багато роботи з відновлення природи. І в цьому контексті досвід Олексія Бурковського може виявитися дуже цінним. Наприклад, в Запорізькій області, в Херсонській, в Донецькій, в Луганській багато земель, сільгоспземель, орних земель будуть непридатними для землеробства. Власник землі не зможе цю землю здати в оренду, бо жоден фермер чи агрохолдинг не візьме в оренду землю, на якій є вибухівка або які вже не можна по якісним показникам використовувати. Він не зможе продати цю землю фермеру, хто купить землю, знову ж таки, на якій не можна нічого вирощувати. Але він водночас повинен бути сплачувати там 6-9 тисяч гривень податку на рік, тому що рілля у нас оподатковується. Нас, знову ж таки, 2-3 роки тому підняли податок на землю. І тепер держава повинна якось виходити з цієї ситуації. Цю землю потрібно буде або викупляти, за неї, можливо, потрібно буде скасовувати податок, можливо, платити компенсацію і так далі, тому подібне. Тобто тут дуже багато
різних проблемних моментів, які потрібно вирішувати. І це справа, на жаль, не одного дня. А давай повернемось до питання цінності степів. Загальновідомо є такий факт, що природні екосистеми, вони протидіють глобальній зміні клімату. Тому що вони, якщо говорити простими словами, поглинають вуглекислий газ з атмосфери, накопичують його у своїх тканинах і таким чином зменшують оцю ковдру, яка, так образно кажучи, розігріває нашу планету. І в цьому сенсі, як правило, наводять приклад лісів, тому що там ростуть потужні такі дерева, щоб їх побудувати, треба багато вуглецю. Але інші екосистеми також, наскільки я розумію, відіграють певну роль. Чи можна похвалити в цьому сенсі степи? Адже вони в плані потужності рослин зовсім не так виглядають, як ліси, переконливо. Так, це цікаве питання, тому що, знаєте, зараз всі говорять про екосистемний підхід. А що таке екосистемний підхід? Це означає, що в кожній географічній або геоботанічній зоні має бути притаманний відповідний рослинний покрив. Ну, це, звісно, не означає, що в степовій зоні немає лісів. Звісно, в степовій зоні також є ліси, природні ліси, да, наприклад, заплавні ліси або байрачні ліси. Але якщо говорити саме про степ, то він в своїй географічній зоні він найкраще виконує свої функції. Тому що степ накопичує величезний обсяг двоокису вуглецю під землею, тобто в ґрунті. Якщо дерева у нас в надземній масі, то степи в підземній масі. І саме ця здатність, скажімо так, поглинати швидше двокис вуглецю, ніж його виділяти в процесі розкладу мікроорганізму, саме в нашій географічній зоні, вона говорить про те, що саме степ знаходиться на своєму місці. Тобто, до певної міри можна, знаєте, порівнювати з планктоном. Да? На перший погляд його не можна порівнювати там з джунглями Амазонії, да? Але він розвивається набагато швидше. Так само і тут. Трави ростуть швидше, ніж дерева, вони швидко відмирають кожного року. І кожного року певний обсяг органіки, в тому числі і якраз органіка завжди ж містить собі вуглець, вона накопичується в ґрунті. Тут є, звісно, і певні моменти, пов'язані з людською діяльністю. Да? Якщо, не дай Боже, у нас пожежа, то ліс згорає. А тим більше ліси горять дуже швидко в південних та східних регіонах України. Якщо, не дай Боже, є степова пожежа, ми ж розуміємо, що основна маса накопиченої органіки, вона залишається в ґрунті, і тому емісії парникових газів в атмосферу, якщо відбувається, то по мінімуму, лише за рахунок наземної маси. А те, що накопичив степ за десятки і сотні років, воно залишається в ґрунті і ось саме акумулює цей обсяг вуглецю. Але я підкреслюю, в нашій зоні важливість збереження степу – це в першу чергу гідрологічний режим. Тобто не буде степів, буде пустеля. Буде пустеля, ну фактично агросектор от на сході і півдні України, він сам собі копає могилу, тому що він створює умови, за яких агровиробництво буде просто неможливим, принаймні в нинішньому його класичному варіанті. Тому що по Україні у нас розореність 57%, а якщо брати Південний Схід, то це і 65%, і 70%. От Кіровоградська область у нас має найбільший відсоток розореності, 72% Кіровоградської області – це просто переорана земля. І якраз там кліматичні умови, в силу вже географічних причин такі, що там постійна нестача вологи. І тому ми фактично убиваємо клімат в цих регіонах через надмірну розореність. Ми, про що я казав на початку, ми не даємо утримати воду в ґрунті і відповідно сформувати поверхневі підземні води. Тому тут питання збереження і відтворення найголовніше зараз степу – це питання, чи перетворяться ці регіони на півпустелю чи пустелю, чи ні. Бо навіть якщо клімат буде глобально змінюватися, ми ж можемо, ну те, що зараз говорять, адаптація до клімату. Ці процеси не зупинити, але ми можемо їх зробити більш м'якими, не настільки страшними, не настільки шкідливими. От в цьому аспекті збереження і відтворення екосистем природних є головним ключем для вирішення цієї проблеми. Бо розумієте, у нас в глобальному контексті, якщо взяти, всі говорять про викиди парникових газів, про промисловість, про транспорт, але ніхто не помічає найстрашнішого. Природи немає. Немає саме тої субстанції, да, яка взагалі формує життя на планеті.
від того, що ми наставимо вітрогенераторів чи сонячних панелей, від цього ж кисню не прибавиться. Від цього гідрологічний режим не покращиться. Завдання цих технічних рішень – зменшити наш негативний вплив. Але вони не виконують екосистемних функцій. Вони не надають екосистемних послуг. Бо ми можемо, отак от захопившись тим, що проблеми можемо вирішити начебто лише зеленою генерацією, ми насправді перетворимо планету на такий марсіанський ландшафт, в якому будуть нульові викиди, але в якому не буде ані природи, ані екосистеми, взагалі умови не будуть придатними для життя. І це дуже важливо не впадати в цей техноутопізм, бо ніщо не може замінити природні екосистеми, бо дика природа – це і є життя на нашій планеті. От і все. На сам кінець нашої розмови, повертаючись до усіх тих юридичних складностей, з якими ти стикнувся, коли намагався оформити свій експеримент, поки держава намагається впорядкувати і вдосконалити всю цю нормативно-правову базу, якщо знайдуться люди, які захочуть повторити твій експеримент, а можливо навіть його перевершити, чи можуть вони звернутися до тебе і отримати консультацію, якісь добрі поради, як краще їм піти цим шляхом? Ну, по-перше, про свої всі справи, пов'язані в тому числі з оформленням офіційним, про це все написано у мене на блозі. Тобто люди можуть звернутися, я можу надати просто перелік своїх публікацій, люди ознайомляться. Просто перелік великий і там доволі детально все описано. З іншого боку, моя організація Всеукраїнська екологічна ліга, мої колеги, ми ставимо на меті собі змінити земельне законодавство таким чином, щоб взагалі ще більше спростити процедуру консервації земель. І ми, звісно, будемо це змінювати, бо це вже прописано в національному плані відтворення України. Так, люди можуть звернутися, я просто зможу їм надати консультації щодо нинішньої нормативно-правової бази, але попереджаю, вона буде змінена. Олексію, дякую тобі за цікаву розмову. Дякую за запрошення, на все добре. Нагадаю, що ви слухали черговий епізод подкасту «Головна обсерваторія», який розповідає про те, як влаштований наш світ і як наука може змінити його на краще та виправити помилки минулого. В гостях у нас був природоохоронець Олексій Бурковський із Всеукраїнської екологічної ліги. Автора та ведучого звати Дмитро Сімонов. Дякую всім, хто був сьогодні з нами. Ще обов'язково почуємось.